25 грудня виповнилося 36 років з дня введення обмеженого контингенту радянських військ в Афганістан. 36 років тому почалася 10-літня афганська війна, яка забрала життя двох наших земляків – Олександра Крауза і Миколи Кольоси, а багатьом завдала фізичних та душевних ран. Та війна, без перебільшення, залишиться в пам'яті не одного покоління. Шанувати пам'ять загиблих та передчасно померлих солдатів і вклонитися живим прийшли до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у Володарці представники громадськості, члени Володарської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану, голова Володарської районної державної адміністрації Віктор Остапчук, голова Володарської районної ради Володимир Кузьменко, володарський селищний голова Юрій Слобоцький. До підніжжя пам'ятника поклали квіти. Поминальну службу відправив настоятель храму трьох святителів митрофорний протоїерей Михаїл Рискін. Хвилиною мовчання вшанували загиблих і померлих афганців.